Тим часом на Ютубі набирає популярності відео порятунку кошеняти. За місяць майже 4,5 мільйонів людей подивилися, як відбуваються дива. Американська родина насолоджувалася грою в сніжку. Під купою білого вони знайшли замерзле кошеня. Малюка принесли додому і всіма силами намагалися відігріти. Розтирали та робили масаж серця. Реанімація тривала близько години, і вона таки дала результат. Котик відкрив очі. He'd given it his all, but it was time to stop.